В ефірі новини, у студії Олена Солоніна. Вітаю вас. Сьогодні у випуску «Дивіться». Жодного дня без обшуків. Силовики прийшли до кримських татар в Джанкої та Нижньогірському районі. Справа про держзраду Януковича. Рефат Чубаров у якості свідка обвинувачення. Голос Криму в Європарламенті. Ахтем Чийгоз закликав об'єднатися заради порятунку батьківщини. Кримського татарина Енвера Кроша окупаційна влада Криму засудила до 10 діб арешту. Сьогодні вранці в Джанкої до нього в будинок увірвалися силовики. Після обшуку його відразу забрали у Джанкойський райвідділ поліції, а потім справу доправили до суду. Його звинувачують у публікації фото у соцмережах у 2012 році. Административное дело, которое открыли в отношении Энвера Крош, и то постановление, которое сейчас вынес судья в виде заключения под арест на 10 суток, это не что иное, как реакция силовых структур, правоохранительных структур на активную правозащитную, гражданскую и социально-политическую активность Энвера Кроша. Окрім цього, сьогодні в анексованому Криму російські спецпризначенці провели обшук у селі Розливи Нижньогірського району. О 6 ранку окупанти прийшли до будинку Ебазира Іслямова, показали постанову і почали обшук. Ебазир Іслямов – інвалід 3-ї групи. У будівлі райвідділку кримському татарину стало зле, йому викликали швидку. Потім відвезли до суду. Слухання по його справі ще не закінчилося. Ну, а наші журналісти далі продовжують відслідковувати цю тему і вже готують підсумковий матеріал. У наступному випуску новин дивіться більш детальнішу інформацію про ці судові вердикти і про суди. 28 лютого 2014-го російські військові контролювали кримських депутатів на сесії Верховної Ради Криму. У них та у журналістів забирали мобільні телефони. Про це під час судового засідання у справі про держзраду президента-втікача Віктора Януковича заявив глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Каже, 28 лютого місцеві телеканали передали, що в Криму призначено нового голову Ради міністрів Аксьонова. А вже 1 березня останній звернувся до президента Росії Путіна з проханням допомогти врятувати Крим. Він підкреслив, що вважає події в 2014-му прямою агресією Росії. Проте до 18 березня того року був упевнений, в Криму розробляють абхазький варіант, аби взяти півострів під військовий контроль і змусити Україну виконувати усі вказівки Москви. Крім того, під час судового засідання глава Меджлісу заявив, що під час анексії влада півострова була практично повністю підконтрольна Кремлю. На місяць лютий ситуація в Криму була в високій мірі напруженою. Це сталося багато за яких факторів, але одним з головних факторів було те, що офіційна республіканська влада, вона повністю була політично заангажованою. Влада займалася підбором і спрямовуванням учасників антимайдану до Києва. Це все керувалося публічно, відверто. І Верховна Рада Автономної Республіки Крим паралельно, починаючи з грудня 2013 року, створювала так звані народні дружини, які визивали протести з боку багатьох суб'єктів політичного життя. Терор Росії в окупованому Криму триває. Про це в Європарламенті заявляють заступники голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умєров і Ахтем Чийгоз. У своїх виступах в Брюсселі вони говорили про порушення прав людини на півострові. Нагадали євродепутатам про постійні обшуки, затримання і арешти. Також назвали Росію країною-терористом, яка не прислуховується до рекомендацій і вимог міжнародних організацій і не виконує рішення міжнародних судів. Продолжать политическое давление в виде заявлений, докладов, резолюций. Объявить бойкот России в спортивных и культурных мероприятиях. Экономические санкции и бойкот необходимо усиливать и расширять до тех пор, пока они станут эффективными настолько, что Россия сама откажется от Крыма и уйдет из Донбасса. Это не часть территории, это колония России.
Сегодня там не мост строится, это дьявольский мост. Сегодня там не дорога, я ее называю дорогой смерти. Там уничтожается историческое наследие. Я вас прошу, вот как вы все объединились и спасли наши жизни. Спасите, объединитесь, не идите на поводу у этих спекуляций. Спасите жизни других политзаключенных, спасите наши народы, нашу Родину. Дискусія довкола майбутніх змін до 10-го розділу Конституції України про Автономну Республіку Крим продовжується. На прес-конференції у Києві активісти розповіли, направили свої пропозиції президенту України. У зверненні виклали проект кримсько-татарської автономії. Яким бачить майбутнє півострова члени робочої групи і кримсько-татарська громадськість, а також на якому етапі розробка документу, дізнавався Руслан Халапов. Перше засідання робочої групи щодо змін до розділу 10 Конституції України, який присвячений Автономній Республіці Крим, відбулося у вересні минулого року. Усього через тиждень народні депутати, чиновники і громадські активісти запропонували правки до 137 статей. Незмінними залишили лише 2 з них. Робота триває і досі. Наша задача не просто изложить так, как нам представляется возможным, но найти такое отражение в самом главном документе страны, в Конституции, чтобы вот эти формулировки были максимально выверенными, четкими и, самое главное, взаимосогласованными со всеми иными статьями действующей Конституции. Тим часом кілька активістів мають бачення, яке відрізняється від позиції робочої групи. Вони висловили його у відкритому зверненні до президента України. Це питання назви автономії, статус півострова і представництва кримських татар в українських органах влади у Криму. Наприклад, активісти однієї з ініціативних груп пропонують створити національну територіальну автономію і двопалатний парламент. Мы предлагаем назвать его Курултай, верхнюю палату Меджлис, которая формируется именно крымско-татарским сообществом и членами семей, которые могут быть не крымскими татарами. И вторая палата – это палата представителей, которая формируется на общем Крымском округе. У робочої підгрупи інше бачення майбутньої структури кримського парламенту. Глава Меджлісу Рефат Чубаров вважає, що законодавчий орган повинен бути однопалатним, але в той же час наголошує, внести свої пропозиції щодо правок може кожен. Все, кто хотел работать на заседаниях рабочей группы, я повторяю, все, кто хотел работать, каждый гражданин Украины имел такую возможность, потому что наши заседания были открытыми, на них допускались все, кто изъявлял такое желание. И считать, что важна форма, а там уже пусть народные депутаты определяются, это неправильный подход. Важна суть. Самое главное, чтобы то, что мы предлагаем, чтобы оно максимально соответствовало бы задаче восстановления прав кримсько-татарського народу, як корінного народу Криму. Рефат Чубаров каже, зміни до Конституції з питання Криму повинні зміцнити суверенітет України над півостровом, але робити остаточні висновки про підсумки проєкту щодо майбутнього статусу Криму зарано. Робоча група продовжує розробляти документ. Попереду його обговорення у Конституційній комісії та голосування у Верховній Раді. Руслан Халапов, Олексій Трушин. Новини ЮА Крим. Отримати свідоцтво про народження чи смерть для кримчан на материку – справжнє випробування. Документи видають тільки за рішенням суду, і хоча українське законодавство передбачає спрощену процедуру, в реальності ж проблем у кримчан виникає набагато більше. Детальніше про це в сюжеті Ольги Коваленко. Владимир Лешенко переехал из Крыма сразу после аннексии. Он практикующий юрист. Неоднократно защищал права соотечественников, таких же переселенцев, в судах. В апреле 2016 года на оккупированном полуострове умер дядя Владимира. Зная тонкости получения свидетельства о смерти на материке, попросил родственников собрать все необходимые справки для суда и даже доказательства. Вони сфотографували його, мого дядька, в труні.
сфотографували хрест, який був встановлений у нього на могилі. Ці документи мені знадобилися у суді для того, щоб встановити факт його смерті. Для людей, которые вынуждены жить в оккупации, правила получения в Украине свидетельств о рождении и смерти особые, через суд, но по упрощенной процедуре. В случае Владимира документ он получил спустя полгода. Все это время он оббивал пороги госучреждений. Такая ситуация, говорят правозащитники, скорее норма, чем исключение. Крымчан заставляют приносить ненужные справки. В некоторых случаях судебные тяжбы могут длиться до года. В Цивільному процесуальному кодексі України закріплений спрощений, прискорений порядок визнання цих фактів. Але, як це буває в нас, на жаль, дуже часто, гарне законодавство, якісне, розбивається об погану правозастосовчу практику та об низький рівень держслужбовців. Из-за сложностей с оформлением бумаг люди предпочитают не ездить на материк за документами. По словам Андрея Гниды, аналитика Центра права и политических исследований СИМ, в случае рождения и смерти зарегистрировали меньше 10 жителей Крыма и временно оккупированных территорий Донбасса. З лютого 2014 року по червень, включно 2017 року, ми можемо твердити, що понад 370 тисяч випадків народження та смерті. Коли ми звернулися до нашого Міністерства юстиції України, яке фактично є розпорядником реєстру актів цивільного стану та РАЦ, так званий РАЦ, то вони нас повідомили про те, що за цей же період в українському правовому полі, в український реєстр занесено трошки більше, ніж 31 тисяча записів. Украина должна разработать норму, по которой подтвержденная информация о смерти и рождении на оккупированной территории должна быть основой для выдачи законных документов на материке, говорят правозащитники. В Министерстве временно оккупированных территорий о проблеме знают. Там уже предложили общественным организациям совместными усилиями разработать новый закон. Ольга Коваленко, Валентин Гринберг, Новости, ЮА Крым. В окупованій Керчі почали розбирати конструкції однієї з визначних пам'яток міста – Мітридатських сходів. Там демонтують сходини і плитку, а також грифонів. Директор Східно-Кримського історико-культурного заповідника Тетяна Умрихіна стверджує, це частина робіт з реконструкції пам'ятника. Так як частина сходів завалилася ще в червні 15-го. Вчора стало відомо, що руйнування торкнулося ще однієї пам'ятки фортеці Янікале. З головної арки випали кілька масивних каменів. Зараз вхід до фортеці перегороджений. Але в Міністерстві культури окупованого Криму запевняють, загрози руйнування для фортеці немає. Янікале – пам'ятник архітектури, який був зведений ще на початку 18 століття. Это следствие вот тех сейсмологических явлений, которые были в последнее время, то есть были серьезные толчки на восточной части Крыма. И, конечно же, особая техногенная ситуация, это, вы знаете, огромное количество машин сейчас, плюс это железнодорожные составы, которые пересекают крепость. На цьому я прощаюся з вами. У студії була Олена Солоніна. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на ЮА Крим Фейсбук. О 20:40 в цій студії зустрічайте Мідада Халілова з новинами кримсько-татарською. Гарного вечора і залишайтеся з нами.